в ніч на 29 жовтня. О 3-й годині ночі окупанти вдарили по Основ'янському району Харкова. Загинуло на цей момент четверо людей. За словами Терехова, удар припав на приватний сектор. Це два будинки зруйновані і близько 20 зазнали різних ступенів пошкоджень. Міський голова додав, що наразі ведуться роботи із розбору завалів, щоб виявити можливих постраждалих. Більш детально про те, що загалом відбулося, ми можемо послухати напряму від Олега Синігубова. Зараз, тому що зараз ще процес розбору завалів триває. Ситуація насправді складна. Влучили ж не тільки в житлові будинки, влучили і загалом в іншу інфраструктуру. Я пропоную послухати більш детально, а потім про це поговорити. Було кілька пусків керованих авіабомб, кілька заходів, принаймні три влучили у місті Харкові. Одне відоме місце – це центр міста, фактично адміністративна будівля, знову сотні вікон, житлові будинки, досить серйозно пошкоджено знову приміщення обласної лікарні. Отож, центр міста атакували росіяни КАБами, керованими авіаційними бомбами. На місці прильоту виникла пожежа, а також пошкоджена будівля біля Держпрому і медзаклад. Наразі відомо про 9 постраждалих щонайменше. Пізніше Терехов додав, що попередньо під ударом був самий центр Харкова. На місці прильоту була пожежа і задимлення. Інформація щодо руйнувань та постраждалих ще досі насправді уточнюється, тому що тривають роботи. Загалом сотні пошкоджених вікон у адмінбудівлях, обласній лікарні та житлових будинках. Відомо про постраждалих також, вони у легкому та середньому станах, важких, як каже Синігубов, немає. Загалом стало відомо, що окупанти вдарили ФАП-500. В Міністерстві охорони здоров'я показали пошкодження медзакладу в Харкові. В одному з відділень обласної лікарні повибивало вікна. Омбудсмен Дмитро Лубінець підтвердив, що росіяни також вдарили по будівлі Держпрому, яка є пам'яткою архітектури і перебуває під охороною ЮНЕСКО. Крім того, внаслідок атак безпілотників російських по Києву зафіксовано падіння уламків у Солом'янському та Святошинському районах, виникли пожежі і при цьому відомо про 6 постраждалих людей. За попередньою інформацією, сталося загоряння у житловому будинку, зайнялися автомобілі та торговельні приміщення, усі екстрені служби працюють на місцях. Кличко додав, що у Солом'янському районі наразі 2 постраждалих. Одного із них госпіталізували з пошкодженнями ніг, а жінці медики надали допомогу на місці. Загалом рятувальники ще досі працюють на місцях, розбирають наслідки і усувають наслідки російської ворожої атаки безпілотників, але Харків і Київ – це не єдині міста, які постраждали від сьогоднішніх обстрілів Російської Федерації. Від нічних, точніше, обстрілів Російської Федерації. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, що російські війська атакували і Кривий Ріг. Відомо про загиблого і 14 поранених уже на цей момент. Лисак повідомив, що в Кривому Розі пошкоджений триповерховий житловий будинок. У домі та господарських спорудах виникла пожежа. Понівечені також медзаклад, авто і газопровід. 2 чоловіків 39 та 60 років у вкрай важкому стані. Ще 5 госпіталізованих у стані середньої тяжкості. Внаслідок ракетної атаки Російської Федерації на Кривий Ріг одна людина загинула. Національна поліція повідомила про те, що кількість поранених зросла до 14 осіб. На місці ракетного удару зараз працює поліція. Частково зруйнована є багатоповерхівка, пошкоджені ще кілька будинків, медичний заклад, гаражі та автомобілі. Також на місці розгорнутий мобільний пункт поліції для прийому заяв та допомоги постраждалим.